Сьогодні наша бібліотека, наукова бібліотека імені Михайла Максимовича, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вкотре підтвердила свій статус головної університетської бібліотеки, тому що на її благодатній платформі відбулася презентація видання, непересічного видання, яке ви мали щастя бачити на екрані, яке має дуже важливу історичну цінність і фактично є культурною родзинкою нашого надбання. Дуже примітно, що ця презентація відбулася безпосередньо в час святкування 30-ліття відновлення незалежності нашої держави. І я як бібліотекар і весь колектив нашої бібліотеки, який не просто мав честь сьогодні долучитися до презентації цього видання, але й і до творення видання, то чому? Тому що наші фахівці в особі провідного спеціаліста відділу стародрукованих рідкісних видань Дмитра Всеволодовича Лукіна провели колосальну роботу з атрибування цього видання, перекладу і, по суті, формування сучасного тексту даного видання. Я хочу подякувати, звичайно, меценатам. Я хочу подякувати пану Віктору Лишинському, пану Владу Турбіцину і, звичайно, безпосередньо палітурнику, який творив це видання своїми руками, своєю майстерністю. Це Геннадій Темнішев, це члени нашої великої бібліотечної родини, команди, яка невпинно рухається вперед для того, щоб оці скарби, книжково-літературні скарби, займали своє чільне місце в бібліотеках нашої держави, і до них мали доступ читачі, зокрема, наші громадяни нашої незалежної України. Тож продовжуємо святкувати нашу 30-ту річницю і вітаю всіх з цією непересічною подією.